У цій баночці мариновані равлики. На смак нагадують морських молюсків. Їх маринує фермерка з Тернопільської області Івана Бейдер, яка разом із чоловіком вирощує слимаків для їжі. Постійно ми вдома експериментуємо. Ми вже прийшли до того, що ми робимо крем-суп із равлика, випічка з равлика, паштет із печінки равлик. Равлики у Івана з чоловіком вирощують третій рік. Починали, каже, з 200 землі. На нашій фермі ми цього року плануємо виростити 5 тонн равлика. Ми заклали ферму на 20 сотках в Шумському районі. М'ясо равликів, каже Роман Ривко, з високим вмістом белка і нежирне. Його багато їдять в Західній Європі, як і ціну на мікроелементи ікру молюсків. Панцир використовують в фармакології, слиз у косметології. Івана Байдель каже, продають м'ясо своїх равликів ресторанам Західного регіону України. Виростити молюсків для покупців ЄС складно. Ті за равликів найвищої якості правлять 4,5 євро за кілограм. Фермери з Тернопільщини кажуть, таких навчилися вирощувати. Та для експорту потрібні великі партії в десятки тонн. І закликають фермерів Хмельниччини скооперуватися для спільної справи. Натомість готові поділитися технологіями, досвідами і холодильними установками. Ми хочемо розвинути цей бізнес в Україні. В країнах Європи так вирощують равлики в малі ферми. Так, це є звичайний сімейний бізнес. На зустріч приїхали 13 місцевих фермерів. Ігор Шельгорін з Дунаєвець каже, зацікавився равликівництвом давно. Ну, воно мене цікавило вже не сьогодні зацікавило. Є земля під особисто селянське господарство, є земля під комерцію, не знаю, на які правильніше. Тобто вона поки простає, треба її щось використовувати. Думали про щось інше, але це такий тихий бізнес. Заступник директора департаменту агропромислового розвитку Хмельницької облдержадміністрації Вадим Конончук каже, зацікавлені можуть скористатися державними програмами підтримки фермерських господарств. Основна програма по яка цікава зараз суто сімейному населенню, це компенсація за ЄСВ. Держава на протязі 10 років платить за неї ЄСВ в окремих пропорціях. Від 10% на 10-й рік до 90% на перший рік. Зараз в Асоціації виробників равликів 86 фермерів із 19 областей України. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини.